І Микульчик у трапезнику шайбу забирає. Мало була нагода добивання і закидає Микита Шабанов. Добре робить Шабанов. І рахунок 3-0 стає. Чудову атаку розіграли. Педосов віддав довгу передачу Шабанова. Шабанов на Микульчика. Здалося, що Микульчик спочатку шайбу втратив, але у Трапєснікова зміг її відібрати, вийти на побачення з голкіпером. Голкіпера не переграв, але допоміг його партнер у центрі Микита Шабанов, який вчасно підключився і відправив шайбу у верхній кут воріт. 3-0.